ВК «Технополь» – це завжди шлях у майбутнє. Клімат змінюється, і, на жаль, нас це не минає. І тому змінюватись потрібно і нам, незважаючи на всі труднощі. Але це необхідність. ВК «Технополь» знаходиться практично в центрі України. І наші погляди на технологію направлені в усі боки – від півдня до півночі, від заходу до сходу. Шлях у майбутнє – це постійні зміни. І тому ми йдемо вперед, створюючи все нову і нову техніку. Інвестуємо в передові технології, не залишаючи себе на дні кардинальних змін клімату. І тому, маючи власні землі, які ми орендуємо, досліди проводимо в першу чергу на собі, а аграріям надаємо повну ефективність. Так як Україна в першу чергу країна двох головних культур – це зернові та олійні, наші розробки стосуються всіх сільськогосподарських культур. Труднощі при вирощуванні ріпаку зумовлені відсутністю сходів, а запізнілі опади не забезпечують достатній рівень перезимівлі. Соняшник, як головна олійна культура, яку все важче виростити при тотальній відсутності вологи як у ґрунті, так і в повітрі, стає також проблемною культурою. І це на фоні зараження полів паразитом соняшниковим вовчком. Нас наздоганяє посуха, і наше завдання – протидіяти їй. Розглянемо блок зернових культур, і це в першу чергу збір попередника, а потім початковий обробіток. Подрібнювач рослинних решток, який за один прохід підготовляє ґрунт до наступного посіву при технології мінімального втручання, так і для класичної підготовки ґрунту. Наше прагнення – за рахунок мінімального втручання забезпечити баланс між повітрям та водою, а в міру відсутності другої – створити умови для її конденсування. Розроблено сучасну технологічну сівалку «Нармада», яка за допомогою стриптил-технології забезпечує прямий посів з мінімальним механічним пошкодженням ґрунту, з одночасним внесенням як твердих, так і рідких добрив на різну глибину. Питання оптимальної технології вирощування зернової групи завжди залишається актуальним. З якою густотою, на яку глибину, за допомогою яких препаратів? Але ми залишаємось на точці зору використання біологічного потенціалу боротьби рослини за максимальний результат. Інакшими словами, наша мета – забезпечити оптимальний баланс в ґрунті повітря, води, органічної маси та породи, в якій росте і розвивається рослина, а вже потім розглядати хімічний захист рослин як виключення з технології, а не невід'ємну його частину. І тому в нас є в наявності ротаційна борона, яка має багатофункціональну можливість, починаючи від банального, але так необхідного закриття вологи, знищення бур'янів, забезпеченням повітрям кореневу систему, заробку добрив, рідких чи сипучих. І тому до вашої уваги на виході маємо потужну кореневу систему з максимальним кущенням та розвитком, максимально мобілізовану культуру до наступних викликів природи. Але трапляються випадки, коли рослині потрібен максимальний захист по причині пізніх сходів, невирівняних сходів, забур'яненості, наявності кореневих гнилей, який не дозволяє наступному розвитку культури. Thank you.
тому на допомогу фермеру ми маємо пружинну та зубову борони для більш ефективного втручання в процес розвитку, надання агресивного кисню, винищення бур'янів механічним методом, а вже потім використовувати хімічні препарати, не ставлячи на них головний акцент. До вашої уваги слабка коренева система, як джерело всіх наступних проблем, які неухильно приведуть до суттєвого зниження врожаю і, як наслідок, збільшення затрат головної продукції. Наше завдання – не допустити до цього. На фоні поверхневого внесення хімічного та біологічного захисту ми суттєво розглядаємо ін'єкційне внесення, як в осінній, так і в весняний періоди препаратів нашим ін'єктором, як вершину сучасного землеробства, з допомогою якого ми зможемо втручатись в самі ґрунтові процеси, компенсуючи ті елементи живлення, які потрібні в той чи інший час. Наш погляд демонструємо результати, які досягли разом в симбіозі з фермером. І тому на базі ВК «Технополь» створений потужний маркетинговий відділ, який задіяв всі галузі рослинництва супровід під ключ. І ось очікуваний збір урожаю. І як результат – задоволений фермер, задоволені ми. Що головне для фермера? Це прибутковість, але її без процесу не буває. І ми балансуємо на межі разом з вами.
Кукурудза. Кукурудза – цариця полів, і однобічної технології для неї немає. Класична технологія, починаючи з оранки, вирівнювання ґрунту шлейф бороною. Наступне – весняне внесення рідких добрив з одночасним припосівним обробітком. Ось головні чинники сьогодення. Головне – це якісний посів, в якомога зрілий ґрунт на оптимальну глибину, правильно підібраний гібрид, з якого випливає густота та строки посіву. А головне в технології вирощування кукурудзи – це збалансоване мінеральне живлення і на фоні недостатку вологи використання аплікаторів для внесення рідких добрив в різноманітних комбінаціях, дотримуючись мети – максимального результату за мінімальні витрати. Любим культуру. Спостерігаємо за нею. Доглядаємо її. На ваш розгляд фото росту і розвитку кукурудзи, прояв дефіцитних моментів, боротьба з проблемами. І, як наслідок, задоволений фермер.
Це наші поля і наш результат. І ми розуміємо, що у нас після кукурудзи тут планувався сояж. Ну, що би далі тут не було, сьогодні це залог під майбутній теж урожай. Да, три рази обробили страховими гербіцидами, це дорого. Но ми розуміємо сьогодні, ми розуміємо, яка є сьогодні станція кукурудзи, ми розуміємо, що на наступний рік, яка би тут не була культура, нема в нас тут розмноження злаку з двохдольних сорняків. Сьогодні ми сіяли тут густоту 55 тисяч. Ну так як ми тут настраювали аплікатор, відповідь даю тому фермеру, сільхозвиробнику, другу нашу, товаришу, що казав, та весь тільки там вирізали, тракторист петляв. Ну так, да, перший рік трохи ми тренувалися. Ну, було б нещастя, да, трохи підрізав він нам кукурудзу. Ми показали, що сьогодні... І слава Богу. Слава Богу, да, бо її залишилося 50-48 тисяч сьогодні. Ми вбрали ще трохи конкурентів. Густота – це не основа землеробства. Головне – урожай. І знову збирання врожаю. Соняшник – головна олійна культура. А далі що? Все те ж саме? Оранка, вирівнювання. Передпосівна культивація, що як краще з внесенням рідких добрив? Чи щось нове? Вирішувати нам всім разом. Хто за класику, хтось за стриптилом, хтось за повним нулем. Але і нам з вами тут по дорозі. Є і шлейф борона, є і культиватор, якісна сівалка, аплікатор для внесення рідких добрив. Аплікатор для внесення добрив настільки ефективний, що неозброєним поглядом видно ефект від роботи. Оприскувач, який наведе порядок на полі, позбавивши нас від хвороб та бур'янів.
А на виході все ж те збирання врожаю з бажаними мінімальними затратами та найвищою рентабельністю. Ріпак. Культура достатньо молода для України, але дуже сподобалась нашим фермерам і не дарма. Головне – підготовка стерні як головного попередника під посів. Пропонуємо новітню розробку ВК «Технополь» Вольта 6000. При високій швидкості – максимальний результат. Гарантовані сходи при сівбі сівалкою «Нармада», яка забезпечує проростання рослин з максимально розвинутою кореневою системою. Для підживлення використовуємо ін'єкторний підживлювач від появи сходів до фази виходу головного пагона, але краще, якщо їх буде багато, тобто гілкування ріпаку – це головне завдання агронома. Гарне довготривале цвітіння з чітко вираженим жовтим цвітом – запорука гарного врожаю. В ріпак в нашому господарстві без труднощів не зайдеш. На власному досвіді допоможемо систематизувати процес від початку і до збирання. Збирання ріпаку – це процес, а результат у кожного різний. Звертайтесь, допоможемо. Вирівняність стадійного розвитку рослин – це передумова максимально ефективного застосування морфорегуляторів та інсектицидів в однаковій для всіх рослин фазі розвитку. Гомогенність – однорідність посіву або розвитку рослин. Як отримати гомогенні, вирівняні сходи – це тема майбутнього семінару, який ми плануємо провести в кінці виставки 3 жовтня. Записуйся і дізнаєшся!